Адмінпослуги стають доступніші. Від сьогодні мережа ЦНАПів Івано-Франківської міської територіальної громади значно розширюється. Відтепер замовити 250 послуг адміністративного характеру можна практично у кожному населеному пункті МТГ. Ми відкрили територіальні підрозділи в Крихівцях, в Угорниках, в Микитинцях. Відкрили ми також в Хриплені і в Чуколівці. Тобто 8 територіальних підрозділів сьогодні розпочали свою роботу. Громадяни вже можуть звертатися туди, якщо раніше були сільські ради. Вони надавали всього-навсього десь 30-40 адміністративних послуг, то зараз ця кількість збільшилася до 250. Тобто там доступна реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання, архітектурні, земельні питання, питання благоустрою, питання опіки і піклування, комплексна послуга є малятко. При цьому, запевняє Богдан Питель, надання всіх послуг має екстериторіальний характер. Тобто замовити їх можна у будь-якому відділі, незалежно від місця прописки, і отримати там, де забажає людина. Окрім того, відтепер мешканці МТГ матимуть доступ до соціальних послуг без необхідності їхати у відділ соцзабезпечення. Ми підключилися до інформаційної системи «Соціальна громада», де можна оформляти субсидії, різні допомоги. Тобто зараз раніше вони зверталися або в Тисненський район, або на Надвірнянський район, або до міста Івано-Франківська. Зараз це все можна робити на місці. Відповідно, ми затвердили новий графік роботи. Громадяни можуть звертатися у наші підрозділи понеділок, вівторок, середа з 9 до 16 години, обідня перерва з 12 до 1 години. В четвер ми продовжили робочий день до 17 години, з 8 до 17 години, обідня перерва з 12 до 1 години, і п'ятниця з 8 до 16 години. Загалом в Івано-Франківській МТГ наразі працює 18 територіальних відділень ЦНАПу. Проте до кінця цього року їхня кількість має збільшитись до 22, тобто по одному у кожному населеному пункті територіальної громади. Максим Вепрек, Сергій Попович, телеканал 402.